Два унікальні та єдині в Україні артефакти з музею дослідження Святої Плащаниці в Турині відтепер зберігатимуться в Ужгородському замку. Їх привіз єпископ Православної Церкви України Варсунофій з Італії та презентував краєзнавчому музею. Це папіруси, на яких зображено образи лиця Ісуса Христа, тобто того, хто був положений і завернутий в Туринську плащаницю після його хресної смерті. Тут є зображено в зменшеній копії повністю образи тіла, так, образи лиця, ось тут і ось тут. Це було зроблено науковцями для подальшого дослідження Туринської плащаниці, для збереження і передачі таких ось копій в різні інститути і музеї світу. Сам же оригінал Туринської плащаниці не буде виставлятися для загалу. Сама Туринська плащаниця починає сипатись, аби кожна людина, яка не має змоги побачити самої Туринської плащаниці, змогла побачити хоча б обриси лиця і обриси тіла, як воно виглядає на справжньому оригіналі. Владика Варсунофій каже, ідея передачі артефактів музеям світу виникла у місті Турин. Представник Інституту дослідження Туринської плащаниці Енріко Сімонато сприяв, аби святині були і на Україні. Передали це не тільки для музею, а й передали прохання для всього українського народу, щоб ми не опускали руки, а знали, що з нами Бог і ми переможемо. І це буде ще одним підтвердженням тим, що перед Пасхою такі от святині є уже в нас на Закарпатті. Будемо ми розуміти це як признак Божий, що Він з нами перебуває. Якщо Він з нами, то хто проти нас? Це ви знаєте, що я завжди так говорю. І ми переконані, що ця сила, яка прийшла від цього святого полотна звідти з міста Турин, вона допоможе нам так піднятися духом і все-таки перемогти нашого ворога. Артефакти зберігатимуться під склом, аби берегти від пошкоджень відвідувачів музею. Локацію для презентації папірусів обрали символічну. Це символічне місце, каплиця наша, як уже відомо, тут була колись духовна семінарія, і в стінах отут творилося духовне життя. Тому так символічно сьогодні ми представляємо тут передані артефакти, подаровані нам. Ну і це до дня вже Великодного, ми тут готуємося, як ви бачите, розмістили і виставку. Це унікальні речі, яких нема на Україні, і зараз ми вперше отримуємо такий подарунок, дуже приємно, тому що останнім часом нам такого сакрального порядку речі не дарувалися, тільки це були історичні отакі різні археологічні знахідки. Ну, а тут вперше така сакральна тематика. Артефакти передали музею урочисто, підготували дарчий лист. Даним листом засвідчуємо факт дарування папірусу із зображенням елементів Туринської плащаниці, який привезений єпископом Ужгородським і Закарпатським Варсунофієм Рудник з Італії, перебуваючи у відрядженні у березні 2024 року на запрошення генерального секретаря Міжнародного центру вивчення плащаниці Енріко Сімонато. Відтепер святині зможуть побачити мільйони туристів у каплиці Ужгородського замку. А копія Туринської плащаниці, яка зберігається у Закарпатській єпархії Православної Церкви України, подорожуватиме містами краю та поїде на фронт для підняття морального духу наших захисників.